За кілька хвилин до 8 ранку на ДВК номер 210-699 у Мукачеві вже було людно. Спостерігачі зайняли свої місця, правоохоронці – позиції, а в залі для голосувань активно рахували бюлетені члени дільничної виборчої комісії. Дільницю номер 210-699 відкрили вчасно. Вже о 7:57 до зали голосувань увійшла перша виборниця – пані Магдалина. Зрання прийшли першою проголосувати. Чому для вас це важливо? Ну, щоб мене наше Закарпаття стало більш успішним, щоб гарне місце стало. Вже пора щось міняти на краще. У нас у городі міняти треба, щоб будувалися дороги краще, щоб допомагали старшим людям, таким як я. Думаю, що ці нові люди щось зроблять для нас уже. Дочекаємося цього. Роботу дільниці розпочали вчасно. На дільниці в нас 1448 виборців, з яких троє людей НСП, тобто на виїзд. Наступною здійснила своє волевиявлення пані Катерина. Жінка підкреслює, проголосувати для неї є громадянським обов'язком. А ми ще той закалки, знаєте, і ми маємо, щоб проголосувати. Як, ну, так нас учили, так ми і далі живемо. Звісно, хочеться проголосувати, щоб майбутнє наше було ліпше. Може, почнемо жити краще. До слова, перш ніж увійти і скористатись своїм правом голосу, кожному громадянину вимірюють температуру, надають маску і рукавички, якщо людина не має своїх. Наявний антисептик. На підлозі у цій дільниці є розмітка для забезпечення соціального дистанціювання. У залі голосувань всі члени ДВК також у засобах захисту. Тут чітко стежать за кількістю голосуючих, що увійшли. Дотримувалися всіх норм, щоб тримали виборці дистанцію. Дивіться, на один стіл може бути троє виборців. Спостерігачі тут також дотримуються карантинних норм і стежать за порядком голосування, умовами проведення виборів, за дотримуванням соцдистанціювання та фіксуватимуть порушення, якщо такі будуть. Ми повинні повідомити це членам комісії у випадку нереагування в голові. Якщо ні, тоді ми повідомляємо депутатів, що про певні порушення, і здійснюємо фіксацію, фото, відеофіксацію, яку дозволяється нам згідно законодавства. Потім можемо скласти акт і відповідним чином відреагувати на дане порушення.